вчора новий футбольний сезон завітав у Київ на НСК Олімпійський. Ви знаєте, розчаровує, засмучує те, що на матч відкриття сезону завітало лише 10 тисяч глядачів у столиці. Та більше того, при рахунку 5-0 глядачі почали залишати свої місця на трибунах. Проте наш кореспондент Віталій Звєров був присутній на цьому поєдинку від початку до самого його завершення, не пропустивши жодного моменту. Тому зараз у своєму матеріалі він спробує проаналізувати та пояснити, чому Морозюк був найкращим та чому така дисциплінована минулого сезону Олександрія посипалася на очах. На початку сезону «Динамо» збирає золото. Спочатку коштовний метал Суперкубку, а перед стартом нового чемпіонату їм вручили золоті нагороди за попередній. За медалями прийшли усі – дискваліфіковані, травмовані, незаявлені. Футболісти Олександрії стримано стежили. У четвер вони дебютуватимуть у Єврокубках матчем проти хорватського «Хайдука», а поки проходили атестацію «Динамо». Володимир Шаран чекав звичної дисципліни. В першому таймі витримували тактичний цей рисунок, малюнок гри від оборони, і компактність присутня була, і підстраховували непогано. Але що сталося в другому таймі, звичайно, ми будемо розбирати, тому що дійсно четвер дуже важливий поєдинок уже в Лізі Європи. Тепер про все по порядку. За організацію захисту взявся Гідченко, який в міжсезоння повернувся до Олександрії. Вигравав верхову боротьбу, розставляв партнерів на стандартах, але припустився першої індивідуальної гольової помилки. Морозюк на фланзі обігрався з Гонсалесом, розхитав Чорнія і викрутив подачу точно на Гідченка. Але захисник не влучив по м'ячу і Мораєс на протиході впіймав Новака. Поки Гідченко каявся, динамівці вітали Мораєса, а бразилець подякував асистенту. Перший тайм завжди важко грати з такими суперниками, ми були готові до їхньої гри. Так як знали, що вони будуть грати від оборони, компактно. Перший тайм буде важкувати, особливо перші хвилини. Але забили перший м'яч, нам стало трішки легше. Без дискваліфікованого Ярмоленка флангові атаки киян розганяли Гонсалес та Громов. Однак забити більше до перерви киянам не вдалося. Гості атакували мало. Удар Банади головою та Куліша повз ворота – підсумок першого тайму. Удар Куліша – це найкращий шанс Олександрії. Якби ж тільки нападник побачив Леонова, який набігав ліворуч. Володимир Шаран намагався збадьорити команду і замість Чорнія випустив Пономаря ще до перерви. Надіялись на Чорнія, що стандарти він добре виконує. Ну, хлопець переживав і тому не вийшло. Нічого страшного в цьому немає, але я ще раз повторюю, що в четвер буде інший склад. Після матчів і коментарі Шарана – це реакція більше на другий тайм. «Динамо» додало у швидкості, і Олександрія почала помилятися ще більше. Проста стіночка Гонсалеса та Мораєса змусила Микицея збивати парагвайця у штрафному майданчику. Дерліс хотів особисто виконати пенальті, але пробив Мораєс. 2-0 на 57-й хвилині. Ребро сказав мені, щоб я бив пенальті. Це нормальна ситуація, у нас хороші стосунки в команді. Після цього голу Олександрія посипалася. У проміжку із 60-ї по 75-ту хвилину гості виконали, вдумайтесь, лише 10 точних передач. «Динамо» контролювало гру і створювало. Морозюк вкотре підключився до атаки правим флангом. М'яч транзитом через заблокований удар Громова повернувся до Морозюка, який головою скинув у центр штрафного. Ніхто і ніщо не заважало Мораєсу оформити хет-трик, навіть біль у зубах. За хвилину до голу бразилець став жертвою необачності Жичікова. І перший хет-трик сезону Мораєс святкував, витираючи серветкою першу кров сезону. Колінька – це подяка за другий асист давньому другу ще з часів донецького «Металурга» Миколі Морозюку. Я вже забував, в Україні тричі, коли грав за донецький «Металург», а також, коли виступав за ЦСКА із Болгарії. Я дуже задоволений тим, як ми грали сьогодні. В «Динамо» це перший хет-трик. Сподіваюся, не останній. Мораєс міг розраховувати і на більше, але замість нього вийшов гладкий. Морозюку було все одно, кому асистувати. Вже за кілька хвилин він вирізав на гладкого. Новачок «Динамо» до м'яча не дотягнувся, але Новак відбив точно на ногу Буяльському. 4-0. І 2,5 результативних передачі Морозюка. Але це ще був не кінець. Асистент Морозюк ще й кутові подає. А коли у складі є Віда – 5-0, і ми нарахували 3,5 результативні передачі від правого захисника. Знаєте, скільки ви результативних передач зробили? Рахували собі? 4. Ви колись так, ну, от в кар'єрі таке було у вас? Чесно, перше. Було 3, сьогодні 4.
Лише після цього «Динамо» розслабилося і пропустило гол. Після подачі з кутового Банада забив і безрадісно пішов на власну половину. Ну, якщо ми виграємо 5-1, недоволен тільки те, що пропустили м'яч. Я рад, що ребята терпіли, контролювали м'яч і створювали моменти. Це головне. І я думаю, що сьогодні я побачив, що була дисципліна на полі. Для першого матча це крайне важливо, щоб отримати впевненість на весь чемпіонат. Олександрія могла забити ще раз. На останніх секундах Пономар став автором, напевне, найкрасивішого незабитого голу туру. Красива, але невтішна траєкторія. Дуже не впевнені в своїх силах, хлопці. Оце мене єдине, що здивувало. І не було того духу, олександрійського духу, який був присутній в минулому році. Тому я вважаю, це в першу чергу моя провина, тому що я спокійно відносився до футболістів. Треба було працювати так само, як я працював раніше. Тобто дисципліна, порядок, яка б'є клас. А так треба працювати. Вони це почули в роздягальні, так що я надію, що в четвер буде і зовсім інший склад, і зовсім інша гра. А що в четвер? А в четвер Олександрія дебютує в Єврокубках поєдинку проти хорватського Хайдука зі Спліта у домашньому матчі. І я хочу вам сказати, що я не позаздрю цим хлопцям. Зараз до четверга вони наслухаються достатньо добряче. Максиме. Ну, посмотрим. Возможно, это как бы, ну, репетиция не удалась, да, но, наверное, Олександрія готовится конкретно к еврокубковому дебюту. Мне такое ощущение сложилось. И этот пресловутый провал, который случился там 61-й минуты по 75-й, возможно, с этим и связан. Потому что, ну, физически как раз в это время, ну, возможны такие вещи, перепады физиологические, когда ты не подводишь себя не к той игре. Мне кажется, что будет другая Олександрія. С Хайдуком? Да. Я надеюсь. Десь вони тримали в голові, навіть незважаючи на те, що це «Динамо» тримали Єврокубки. Едуарде, це можливо? Ну, я не думаю, що вони, ну, дійсно об этом все время думали. Но где-то подсознательно понимали, що з «Динамо» тяжеловато буде боротися в Києві. І, може бути, где-то якась така мисль була. Просто Володимир Богданович, знаючи його характер, я розумію, що він так просто не відпустить. Я думаю, що зараз можуть бути такі, знаєте, і такі якісь організаційні висновки. І, в принципі, наговорити він може так само достатньо добре. Тим більше, ну, ми бачили по минулому чемпіонаті, яка була Олександрія. Наскільки вона була зубата, наскільки вона була мотивована, і команда виходила, справді билася в кожному матчі так від ножа, недаремно вибила київський «Динамо» якраз Кубку України. Можливо, до речі, кияни так само це згадали. Але у цьому матчі «Динамо» виглядало дуже і дуже переконливо, дуже і дуже спокійно. І, в принципі, особливих проблем не мало. Давайте подивимося, як забивалися м'ячі. І як грали захисники. У цій ситуації Гідченко просто прибрав голову. Тобто я не зовсім розумію, м'яч летить в голову, він хотів перекинути через себе цей м'яч. Ну, це так, просто технічна помилка. Так і робиться, в общем. Звісно, це технічна ошибка, але так і робиться. Этот м'яч продлевається, по большому счету. Просто ця ошибка, вона, в принципі, нічим не підкріплена, крім технічного брака. Ну, тут пенальті. Тут пенальті, безсумнівне пенальті. Микіцей збив Гонсалеса. Гонсалес хотів сам пробити, але вирішив пробити Мораєс, тому що, ну, для нього голи важливіше на даному етапі. І ребром настояв, все-таки дисципліна повинна бути. Мораєс зробив свій другий м'яч у цьому чемпіонаті. От третій гол. Ну, третій гол. Опять центр оборони, немножко перекроєний центр оборони. Просто, на мой взгляд, виключились із боротьби. По першому замаху там пішов рікошет, от зараз буде. Вот выключили, потеряли втроем, 3-3 на этот момент центральный защитник, а потеряли двух. Это просто либо усталость, но мне кажется, что просто потеря концентрации, которая потом придет еще и в четвертом мяче. Здесь абсолютно на рикошет среагировали и сразу же потеряли за спиной, как бы выключились из эпизода. Это тактическая ошибка грубая, и помимо всего это потеря концентрации. Максим, а можливо, те, що ви сказали, Едуарде, може це бути пов'язано якраз просто, ну, втомою, вже все? Ну, якби наїлися, набігалися, находилися, награлися? Ну, понятно, «Динамо» заставляло много бігати, много відбирати, працювати. І якщо дійсно як-то була форсирована підготовка, так, може бути, дійсно, ну, я не думаю, що треба було там якісь огромні зусилля робити, щоб зайняти позицію правильно. Ну, от подивіться, Боярським ніхто не йде. Ніхто, просто всі дивляться футбол. Потеря концентрації, усталость, 0-3 счет, то есть це все йде одно за другим. Тим більше, що, опять же, опорну зону нужно было дорабатывать, то есть все добивания опорний полузащитник должен выгребать. Он не доработал, получили
получается гол. То есть все это не прощается. На таком уровне это все-таки никуда не девается. Как вы вважаете, добре, что перед квалификацией вот такой был матч? Чи все-таки это сейчас не на користь, Эдуарде? Ну, я думаю, что мы видим, что сделаются и выводы, и сами футболисты, наверное, поняли, что надо как-то чуть-чуть менять отношения, да, и я думаю, может, это и хорошо, что такая встряска, как бы, потому что сыграли бы с другим соперником и удачно, и может какая-то расслабленность бы была. Ну, мы поговорили про Олександрію. Все-таки бажаємо успіху команді Володимира Богдановича у матчі проти Хайдука. Тобі ще за неї буде переболівати вся Україна. Бажаємо дебютного успішного матчу і будемо, знову ж таки, хочемо побачити ту Олександрію, яку ми побачили в минулому сезоні, яка виборола право грати у Єврокубках. Київський Динамо. Морозюк, Мораєс. Вони грали до цього багато років за Донецький Металург. Вони за весь час свого виступу у Донецькому Металурзі не дали такий матч жодного разу. От бачите, результат, коли дві передачі віддав Морозюк на Мораєс, це було в одному ж матчі, в одному сезоні проти харківського металіста, і то програли. А так, в принципі, бачите, скільки вони зіграли разом матчів, такого не було. Спонтанність якась, що от якраз така зв'язка зіграла. Максиме? Тут тяжело, тут спонтанность или не спонтанность, но связка, она на то и связка, но они почти 60 матчей, да, вместе сыграли, или может больше, пока не могу посчитать-то. Но то, что они друг друга знают, понимают, это однозначно. То, что Морозюк провел совершенно феноменальный матч, и то, что Мараев знает, как он может стрелять, ну, простреливать, это все возможно и сложилось. Но Морозюк пока что на данном этапе играет муштрамованный Силва. А зараз тут же є дилема, тут же є проблема. В принципі, завжди, напевно, так і виборюється місце в основі, правда ж? Ну так, у тебе є шанс, тобі його предоставили там травма, або пропускають ігрок по дискваліфікації. Ти їм використовувався, попробуй зараз, да, вийди силою і зробити 4 передачі. Ну, 3-4. Тому це тільки на пользу команді, конкуренція. Дуже гостро грав Морозюк. От дуже гостро. Знаєте, таке враження, що людина дійсно вже вийшла з цим, щоб забронювати за собою це місце. І, в принципі, він відіграв у цьому матчі дуже хороший поєдинок. Максиме? Ну, скажімо так, ще й додається гибкості в тактичних построєннях «Динамовця». Все-таки Морозюк – це атакуючий футболіст. Ми його завжди знаємо, як атакує, знали, як атакуючого футболіста. Он очень любит подключаться к атаке, у него очень хорошая правая нога, у него очень хорошие стандарты. Мы все это знали и до этого. В такой игре с таким соперником, как Александрия, именно в этой игре, Морозюк был гораздо эффективнее, чем даже был бы здоровый Данил. Потому что такая передача, которую режет Морозюк, но мало кто может выполнить. Мне больше удивительно, почему Александрия не перестроилась и не закрыла, в общем-то, Морозюка, который, по большому счету, не делал ничего особенного. Он просто хорошо открывался и очень хорошо выполнял эти передачи. То есть он сыграл такого диспетчера, да, который играет справа в обороне. И, опять же, удивительно, что никто не перестроился и никто не закрыл мне эту правую сумасшедшую ногу, которая начала стрелять прямо в голову, прямо туда, куда нужно. Но, опять же, Морозюка мы все знаем давно как очень хорошего атакующего. От тепер вже він атакуючий защитник, як в баскетболі. Ну от коли сказали про Шахтарі, що Даріо Срана – це плеймейкер Шахтаря, незважаючи на те, що він грає на позиції правого захисника. Тут так само, бачите, дуже багато і дуже глибоко грав от Морозюк. Бачите, подивіться, він постійно доходив. І для мене так само достатньо дивно, чому не побачили цього, не захотіли це побачити футболісти. Ну, можна сказати, Морозюк загнав троїх, да, на своєму флангу. То есть там была замена где-то на 40-й минуте. Чурния. У него очень много места, у него есть время. Имея хороший пас, ну, грех не воспользоваться, да, этим пространством и временем. Конечно, я повторюсь, что, опять же, где-то Александрия немножко не перестроилась в это. Тут стандарты – это стандарты, да, там, это уже другое дело, но, опять же, их еще и надо подавать, эти стандарты. То есть уже пошло, игра пошла, пошли передачи, пошла подача. Очень хороший матч, тут без сомнений. Ну, бачите, він в обороні так само і працював дуже непогано. Тобто він встигав закривати зону свою і при допомозі центральним захисникам. Да, ну, і опять працював, не можеш сказати, що він там залишив зону і він не відпрацьовував. Бачите, дуже глибоко забігав і власність. У нього хороше, завжди хороше движення було. Тобто поставили його в позицію правого захисника номінального. Він прекрасно розуміє. Хоча пам'ятаєте, що починав він київському «Динамо» все-таки як правий хав. Но он понимает, как играть.
этого. То есть человек умный, по-футбольному умный, он спокойненько играет в этой позиции. Статистика. От, Едуард, те, що ви казали, що використовуючи, маючи хороший пас, і маючи час, і маючи можливість це подавати. Бачите, точні передачі в штрафний майданчик. Морозюк зробив 8, вся решта команда 5. Точні гострі передачі. Вся команда 0, а Морозюк 3 передачі. Це в штрафний майданчик. Ну, і зараз ми побачимо, як він так само з Антунишем. От бачите Антуниш. От для мене дивно. Бачите Антуниш на рівні центрального кола. Переважно. Десь йому закривалася оця ділянка туди. А Морозюк грав, подивіться, наскільки глибоко він добігав до чого штрафного майданчика. Едуарде. Ну, от і це і говорить о тому, що да, партнери побачили, що йде гра, да, почали більше його використовувати, а суперники не почувствовали цього, да, тобто не помішали йому продовжувати ці робити підключення і острі передачі. Поэтому... І а може бути, що це все-таки, в принципі, прогнозовано тренером? Тому що, подивіться, два крайніх захисника, практично однакові функції в них на футбольному полі. Можуть от так, що тренер десь приблизно розуміє, що там слабші місця? Чи це все відчувається вже по духу гри, по ходу гри? Максиме? Я думаю, що і у Антуніша, і у Морозюка була абсолютно ідентична задача. Тобто, прекрасно розумів Рібров, що Олександрія сяде, буде дисципліновано грати. І в такій, коли у тебе... В принципе, преимущество владения мячом и держать крайних защитников у себя на половине поля, ну, это расточительство. Поэтому играют защитники как можно выше, расшатывают оборонительное построение соперников. И левый фланг обороны Александрии просто выпал на всю игру почему-то. Это очень большой вопрос для Шарана, но это так, потому что сделать, если, я же говорю, один Морозюк настрелял больше, чем вся остальная команда вместе взятая, то есть и он стрелял на протяжении всей игры. И все-таки не перестроились. И, возможно, если бы Морозюка закрыли, выстрелил бы Антуниш. Це по ходу от матчу? Чи це все-таки десь от завдання тренера? Чи тренер оцим, впливає на ці моменти? Ну, я думаю, що коли йде установка, да, дійсно, Максим сказав, одинакові завдання, мабуть, у крайніх защитників, полузащитників. А по ходу гри, коли йде у кого-то, да, його використовують більше. Поэтому... Тобто це вже відчувають самі партнери? І партнери, і вони вже в той тренер. Момент, коли можна розвернути зліва направо, вони десь відчувають, що краще направо? Ну, конечно, так всегда и бывает. Ну, в будь-якому разі, феноменальний поєдинок для Миколи Морозюка. Ми йому бажаємо успіху і далі продовжувати в такому ж дусі. Ну, а з приводу Даніла Сіли, ну, тут же, бачите, я думаю, що він хоче якомога швидше вже відновитися для того, щоб поборотися за місце в основному складі. А для нас це, знову ж таки, добрий і хороший знак, тому що ми говорили, крайніх захисників збірної України немає. Є! Виявляється, що є. Треба шукати, треба знову ж таки за ними стежити і давати можливість себе проявити. І взагалом, якщо говорити про цей перший тур, то ми побачили дуже багато перспективних українських футболістів, які, можливо, десь свого часу не мали можливості повністю себе реалізувати. Але перспективних і яскравих, і цих перспектив у них достатньо багато, так воно і є.